Акушерське та гінекологічне відділення відтепер справжня окраса міського перинатального центру. Раніше здійснений ремонт приміщень сповна підпорядкований затишкові та комфорту для тутешніх пацієнток і обслуговуючого медперсоналу. Ми повинні виграти в конкуренції за пацієнта, відповідно, конкуренції за гроші. А пацієнт піде там, де є в першу чергу хороші лікарі. Тому що можна робити умови і обладнання купити, але якщо немає хороших лікарів, пацієнт не піде. Тому це є перше. Друге – це є справді обладнання, на якому працювати. І третє – це умови перебування. Тим паче, що в перинатальному центрі, в пологовому будинку умови – це надзвичайно важливо. Обидва відділення тривалий час потребували нагального капітального ремонту. Задля його здійснення акумулювали бюджетні кошти та гроші, які раніше заробив перинатальний центр, надаючи медичні послуги. Обидва приймальні відділення потребували перепланування і капітального ремонту. І, відповідно, було повністю змінено електропроводка, підлога, стіни, ну все те, що плюс замінена сантехніка, і ви бачите, повністю оновлено приймальне відділення для сучасних вимог. Орієнтовна вартість робіт, які всі були проведені, це близько 1 мільйон гривень. Це не тільки те, що внутрішні ті роботи, тобто і плитка, всі стіни, і плитка підложна, і меблі, але також і, власне, пандус. Це ті такі заходи доступності, які на сьогоднішній день просто є життєво необхідними для того, щоб жінку транспортувати, скажімо так, зі швидкою допомогою. Дирекція перинатального центру та профільний департамент мають намір надалі придбати сучасне реанімаційне медобладнання, що суттєво сприятиме якості лікування. Михайло Березин, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.